Вулиця Боустріт, що в центрі театрального кварталу Лондона, має тривалу історію, пов'язану з правосуддям. Саме тут ще на початку XVIII століття започатковано професійну поліційну службу. Її називали бігуни Боустріт». Тепер же тут відкрився новий музей, у якому розповідається історія боротьби зі злочинністю в столиці, що тривала кілька століть. Поліційну дільницю тут побудували ще в 1881 році. У ній збереглися оригінальні камери, які використовували аж до 90-х років минулого століття. Збереглася й лава, на якій арештовані сиділи під час судового засідання. В умовах пандемії відкрити музей було непросто для відкриття нового музею. Це був дуже важкий час. Ми намагаємося відчинити свої двері вже в четверте і дуже раді, що можемо вітати відвідувачів. Це місце має багато історію. Тут сидів Оскар Вайлд і проходили слухання справи про екстрадицію Аугусто Піночета. Ця будівля, яку було відкрито у 1881 році, справді стала центром деяких найбільших судових справ, що розглядали у Великій Британії. У музеї ще розповідають історії простих людей, які тут працювали. Філіп служив тут наприкінці 80-х. Було багато п'яних аварій на шосе, вуличні азартні ігри, нелегальна торгівля на вулицях тощо. Певні речі постійно відбувалися неподалік. дільниця закрилася ще в 1992 році, але у 2021-му її камери знову відкрилися. Щоправда, цього разу, щоб провести в них трохи часу, закон порушувати не потрібно. Музей поліції був стріт. Це частина недавно побудованого готелю.